У Миколаєві в Ленінському районі близько 5 ранку стався вибух у багатоповерхівці. За попередніми даними, це трапилося на 5-му поверсі, де мешкала молода пара. Вибуховою хвилею знесло балкон і вибило шибки у цьому та сусідніх будинках. Після вибуху з під'їзду вибіг чоловік, весь у вогні. Його забрала швидка. Сусіди стверджують, запаху газу в будинку не чули. На місці трагедії вже працює наш кореспондент. Більше подробиць у наступних випусках. Нагадаю, менше місяця тому у Миколаєві стався вибух у 9-поверхівці. Тоді загинуло 7 людей.